11 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю! Позапартійні активісти Євромайдану зібралися зранку в будинку профспілок на громадську раду Майдану. Там має бути затверджено план подальших дій мітингувальників. Про це повідомила співачка Руслана Лужичко у своєму блозі на «Українській правді». За словами Руслани, кількість звернень від громадських активістів сягнула понад 2000. Це означає, що українці та громадські організації почали активізовуватись, а також це свідчить про те, що відбудеться загальна зустріч представників громадських груп та позапартійних. Наголосила вона. Нагадаю, на 12-ту годину в неділю опозиція знову скликає народне віче. Ну а тим часом антимайдан готують на Європейській площі. Як повідомляє Уніан, вночі працівники комунальних служб раптом розпочали прибирати сніг біля українського дому. Туди підтягнули понад десяток одиниць спеціальної техніки, в тому числі самоскиди, автозавантажувачі та грейдери. Всі дії комунальників відбувалися під наглядом співробітників міліції, а на ранок на Європейську площу завезли ще й металеві конструкції для монтування сцени та огорожі. Нагадаємо, напередодні ЗМІ повідомляла, що представники провладних сил мають намір привести до Києва із регіонів людей на підтримку дій чинного президента та уряду. А лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк на Радіо Свободи заявив, що на суботу і неділю влада готує широкомасштабну провокацію і планує завести до Києва близько 200 тисяч людей на свою підтримку. Є якісь останні новини, повідомлення, плани опозиції? Останні новини про те, що влада готує широкомасштабну провокацію на суботу і неділю. Тобто то, що звозить людей з регіонів? Звозить людей з тією метою, щоб розпочати громадянський конфлікт, вводити надзвичайний стан, вводити війська, вводити беркут, розганяти Майдан. Це новина, де у нас є дуже серйозні підтвердження. І ми не дамо можливості це зробити Віктору Януковичу. І це серйозно. Провокації щодо Євромайдану влада готує за участі фахівців із Росії. Про це заявив народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Геннадій Москаль із посиланням на власне достовірне джерело в силових структурах. Депутат повідомив, що провокації стосуватимуться також окремих журналістів, активістів і депутатів від партії регіонів Нестора Шуфрича, Владислава Лук'янова та Олега Царьова. Зі слів опозиціонера, відповідальність за ці дії влада покладе на учасників Євромайдану. За запрошенням голови СБУ Якименка з Росії прибула низка консультантів ФСБ, які спеціалізуються на розгоні протестних мітингів та демонстрацій. І розроблений сценарій, як нейтралізувати Майдан. Мова йде про сучасні спецзасоби. Газ у балончиках, який на Євромайдані у будинку профспілок, Жовтневому палаці та приміщенні КМДА розпилюватимуть провокатори, найняті владою та правоохоронці. Цей газ викликає загальне недомагання, головокружіння, і людина, уражена цим газом, фактично буде позбавлена можливості активного супротиву. Буде фактично паралізована перед атакою силовиків. Усе це медики потім спишуть на ОРВ чи на якусь епідемію грипу. На акцію партії регіонів вже почали вирушати учасники зі східних областей. З Донецька відправиться цілий потяг, який доставить прихильників президента і уряду в Київ. Секретар Донецької міської ради Сергій Богачов на своїй сторінці в Фейсбук запросив всіх охочих підтримати курс президента Януковича та долучитися до поїздки. За його словами, наразі бажаючих 500 осіб, серед них робітники підприємств, студенти, шахтарі та пенсіонери. Як повідомило «Дзеркало тижня» з посиланням на джерело в РНБО, керівництво України доручило Міністерство оборони забезпечити харчування, паливо та поселення для прибуття в Київ 200 тисяч людей, що мають брати участь в масових заходах на підтримку президента. Ну, а голова парламентського комітету з питань будівництва та місцевого самоврядування Давид Жванія, який напередодні вийшов із партії регіонів, закликав представників місцевого самоврядування не піддаватися тиску і не брати участь у провокаціях, які організовує влада на місцях. За словами Жванії, технологи влади залякують людей, особливо бюджетників, та змушують їх брати участь у мітингах на підтримку влади. На думку депутата, штучні мітинги треба максимально саботувати. Пам'ятайте, вас обирали люди, а не центральна влада. Перед ними ви несете відповідальність. Уряди змінюються, а громада залишається. Сьогодні ми всі разом можемо увійти в історію творення українського народу, а не вляпатися в історію судом і влади, яка втратила зв'язок з народом.
Великий бізнес виступає за мирне розв'язання політичної кризи. Ренат Ахметов закликав політиків сісти за стіл переговорів. Про це він заявив сьогодні, повідомляє Інтерфакс Україна. На думку бізнесмена, те, що мирні люди вийшли на мирні акції, свідчить, що Україна – вільна демократична країна. Із цієї дороги вона не зверне. І це дуже здорово, зазначив політик. Ахметов радить у складний момент для країни мати холодні голови і зважений підхід, щоб переміг здоровий глузд. Олігарх виступає за збереження цілісності України і за мирний діалог. Секретаря Радбезу Андрія Клюєва сьогодні вранці будили вигуками «Доброго євроранку». Близько 30 активістів партії «Демократичний альянс» зібралися під будинком Клюєва в селі Рудики, що в районі Конча-Заспи. За словами активістів, вони прибули до Клюєва, аби висловити свій протест щодо тиску чиновника на засоби масової інформації. У руках мітингарі тримають транспаранти «Змія Клюй» та «Не Клюй ЗМІ». Пікет з такими ж гаслами очікував на Клюєва і біля будівлі РНБО в столиці. Незважаючи на напружену ситуацію в Києві, Україна та ЄС відновили переговори про асоціацію. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов і єврокомісар Штефан Фюле в Брюсселі провели перший раунд перемовин. До складу української делегації також увійшли міністр доходів і зборів Олександр Клименко, міністр економічного розвитку і торгівлі Ігор Прасолов і голова Національного банку України Ігор Соркін. Нагадаємо, раніше в ЄС заявили, що не мають наміри починати нові переговори щодо тексту вже парафованої угоди про асоціацію. Ми домовились про започаткування діалогу високого рівня для координації підготовчої роботи для підписання та імплементації угоди про асоціацію. Ближчими днями визначимо завдання для обох сторін та графік їх реалізації. Європа ще раз підтвердила, що двері до ЄС залишаються відкритими для України. Друге – всіляко сприяти і заохочувати Україну в її зусиллях створити необхідні умови для досягнення згоди з МВФ. Третє – використовувати всі можливі двосторонні консультативні механізми, що оперативно відстежуватимуть усі питання, пов'язані з підписанням угоди. На цьому у мене все. Більше новин дивіться вже за годину. Залишайтесь на ТВАІ.